мільйонованої години вулиця Леся Курбаса була перекрита. По пішохідному переході ходили власники гаражів цієї ж вулиці. Вони протестували проти того, що їх не запускають на територію гаражів. Подробиці нам зараз розповість один із власників гаражів, пан Василь. Тут все почало. Приїхала Максима, не пускала людей в гаражі. Тут перекрили, друга машина там перекрила. Не пускали. За які підстави? Ніц не. Що вони, мол, договір мають з міською радою. Договір не хочуть показати, нічого. По-перше, зараз справа знаходиться в суді, 19 числа суд має бути. Ніхто не має ту права ніяку, скажімо так. Вони не пускали людей. Люди визвали опергрупу, по-моєму, міліцію позвали, нехай зафіксується. Опергрупа їхала дві години. Люди потім пішли, перекрили, пішли через пішохідний акт непокори показати. Аж потім не приїхали, десь з'явилися. То коли? То вже три години пройшло. Як вони є, то в місці. А в село вони приїхали скоро? А як все розв'язалося? Ну, не знаю, приїхали вони. Приїхала міліція, і люди тоді побачили, що не приїхали вже, і пустили. Пустили. І машина потім пустила в гаражі водіїв? Ну, вони вже потім згідні були пустити, але не знаю, що. Вони побачили міліцію, так? Так. Вони вже не знають, що там говорили, далі міліція не підходив, не можуть сказати, а вон є, ще міліція може, то що, ми не знаємо. Ми будемо далі добиватися, тому що не виганяють нас з дому. Ну, тож зараз в дворі зайдете ввечері, там неможливо прийти, машин купа. А ще хочу то. То є півтора, по-моєму, 1040 чи щось, що такого гаражів. От вигнати всіх людей. Коли приїхали правоохоронці, людей все ж таки, водіїв все ж таки пропустили на територію гаражів, і зараз люди вже розійшлись.